Надзвичайно приємно разом з громадою, з нашими рідними людьми Чернігівщини робити добрі справи. Я б сказав, ми зробили надзвичайно велику справу, те, що ми поставили крапку в питанні Львівщини, те, що ми дійсно разом з громадою і тільки завдяки громаді, тому що я це питання тільки очолював, а все робила громада разом зі мною. І ми створили регіональний ландшафтний парк і поставили крапку в цьому питанні. Зараз протягом буквально декілька місяців з'явилося ще одне питання, коли почали нищити залізничний парк. До нас так само звернулися люди, я очолив це питання разом з своєю командою, з нашими депутатами міської ради від «Батьківщини», це і Лебідь Вячеслав Вікторович, і ми захистили цей парк, і знову ж таки завдяки громаді. Ми захистили знищення цього парку і почали разом з громадою робити все, щоб створювати там парк. Що ми зробили? Ми створили ініціативну групу з 35 чоловік, зареєстрували цю ініціативну групу, отримали підписні листи, і аж 4 тисячі людей поставили підпис під тим, щоб створити залізничний парк. Парк культури і відпочинку. 11 грудня провели громадські слухання. Це було надзвичайно важливо для людей, для міста і для того, щоб створити цей парк. Після слухань це був перший крок. Перший крок – це позитивне рішення якраз громадських слухань. Другий крок – це позитивне рішення міськвиконкому про створення парку культури і відпочинку «Залізничний парк». І третє рішення, це яке буде рішення останнє, це рішення про те, рішення сесії, винести це питання на сесію про створення парку культури і відпочинку «Залізничний парк». Зрозуміло, що останнє я маю на увазі, що це три кроки, яких потрібно для того, щоб це було питання узаконене, що більше жодна рука не могла піднятися на знищення дерев і цього парку. І ці три кроки достатньо для того, щоб парк був створений. А потім ми будемо робити подалі кроки для того, щоб знаходити благодійників, меценатів, і я особисто буду цьому допомагати, для того, щоб цей парк фінансувався, для того, щоб там поставити, побудувати дитячий майданчик. Та в свій час був і танцювальний майданчик, де люди, коли я приїхав туди, був приємно здивований, взагалі побачивши фонтан, побачивши танцювальний майданчик. І люди мені показали місто, де хотіли б вони бачити дитячий майданчик. Я пообіцяв з свого боку, що я все зроблю для того, щоб там вже навесні був дитячий майданчик. Тому на сьогодні я переконаний в тому, що ми вже цей парк захистили. Зробили перший крок, це позитивне рішення громадських слухань, де одноголосно проголосували за створення парку. І зробимо ще два кроки для того, щоб цей парк був створений.